Покербет. Обирай свій спорт. Друзі, вітаю всім, доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий інформаційний день у студії 24-го каналу. Працює для вас Андрій Дрозда і в найближчі дві години будемо разом обговорювати усе найважливіше, найактуальніше станом на цю хвилину, на ранок 16 січня, вівторка. Отже, у нас, власне, спокійніше у світі не стає від дня до дня, і сьогодні зранку ми вже читаємо новини про те, що в Іраку обстріляно американську військову базу ракетами і дронами. Іран взяв на себе відповідальність за цю атаку. Отже, ще нова гаряча точка, яка, в принципі, ніколи спокійною не була. Мається на увазі Ірак і цей регіон. Там завжди тривалий час напруга воєнна зберігалася. Ну і прямі військові конфлікти, воєнні кампанії відбувалися на нашій пам'яті ще нещодавно відносно. Ну і бачимо, що загострення чергове ми спостерігаємо у зв'язку із іранськими атаками. Кажуть іранці, що вони не збиралися атакувати саме воєнну базу Сполучених Штатів Америки. Так просто сталося. Ну, чи вірити їм, чи ні, тут вже питання до американської розвідки. Поговоримо і про цей епізод, власне кажучи, про цю ситуацію, про цю атаку, чи може вона призвести до більшого загострення масштабнішого. Російська пропаганда вже розганяє історію про Третю світову війну. Їм, як то кажуть, їсти не дай. А дай поговорити про Третю світову. Тим часом Росію далі атакують дрони, атакують вони декілька російських, атакували цієї ночі декілька російських областей. У Воронежі оголосили надзвичайну ситуацію, що стосується подій у нас, на території України, то спостерігаємо загострення на фронті, там зростає інтенсивність бойових дій, росіяни нарощують спроби атакувати на кількох напрямках. Стосовно обстрілів, то вони були зафіксовані вчора на Донеччині у прифронтовому місті Нью-Йорк. Ну, власне, оперативну ситуацію будемо оглядати якраз починаючи із цієї новини, із цього повідомлення, із Донеччини. Отже, 3 людини поранено і ще 5 під завалами залишаються на Донеччині після обстрілу селища Нью-Йорк. Насправді, Нью-Йорк ми автоматично назвав містом, але насправді це таке селище доволі велике, прифронтове. На жаль, власне, розташування цього населеного пункту вже фактично створює там загрозу постійних обстрілів, адже близько до фронту, якраз це район Горлівки, район Донеччини. І там бачимо прильоти, наслідки цих прильотів російських учора, артилерійських снарядів, обстрілів по населеному пункту. Влучили ці боєприпаси по житлових, власне, будинках, кількаповерхових. І внаслідок того утворилися завали, під якими рятувальники учора шукали людей. Мова йшла про 5 незнайдених мешканців Нью-Йорка станом на пізній вечір, якраз минулої доби. Станом на ранок ми поки що не маємо оновлень від Донецької обласної військової адміністрації, чекаємо відповідних оперативних повідомлень від місцевої влади, від очільника Донецької ОВА Вадима Філашкіна. Зокрема, вчора ввечері він написав про те, що 3 людей поранили росіяни цим обстрілом, і ще 5 були під завалами. Це попередні наслідки удару по Нью-Йорку. Що сталося? Йде мова не якраз не про артилерійські обстріли, уточню, власне, виправлю себе, а якраз за словами Вадима Філашкіна, про скидання керованих авіабомб на Нью-Йорк, і також поцілили ракетою у 3-поверховий будинок. Зруйнований він був на наших екранах, ми його бачили. Там обвалився цілий під'їзд, і під руїнами перебували люди. Отже, росіяни далі продовжують використовувати авіацію для атак по цивільних, зокрема, об'єктах, по будинках, де проживають місцеві мешканці, і страждають від цього як Авдіївка, так і Нью-Йорк, так і Часів-Яр, в якому Часів'яр – це на Бахмутському напрямку місто, де більше як 800 людей, цивільних мешканців, місцевих мешканців, все ще залишаються, попри те, що фактично бої точаться на підступах до цього міста. Вже по Нью-Йорку бачимо теж авіабомби росіяни скидали, ну і проблема коригованих, керованих авіабомб залишається вкрай гострою на фронті, в прифронтовій зоні, адже ці бомби можуть пролітати десятки кілометрів, і падають вони як на Донеччині, так і в інших прифронтових регіонах. Це Харківщина, це Запорізька область, це Херсонщина, яку бомбардують або бомбардували ще інтенсивніше минулому, зараз після збиття кількох російських літаків.
трохи вщухли ці бомбардування, але все ж росіяни і на півдні використовують бомби досі. Ну, про наслідки збиття російських літаків для фронту і для, власне, прифронтових регіонів ми ще поговоримо. І Кирило Буданов коментував для закордонних медіа те, що сталося попередньої доби над Азовським морем, мається на увазі збиття літака А-50 дальнього радіолокаційного виявлення. Росіяни втратили цей літак, вчора визнали це, ну і також фактично втрачено для ворога і командний пункт літаючий Іл-22, який хоча й дотягнув до аеродрому Анапи, однак значно пошкоджений, і є там втрати також із числа екіпажу. Про цю подію вчора дуже активно писали не лише спеціалізовані видання західні і українські, які висвітлюють саме бойові дії, але загалом у заголовках от ключових усіх західних видань широкого профілю, що називається найпопулярніших, були повідомлення про втрати у російській авіації внаслідок блискучої операції українських військових, українських повітряних сил якраз у районі Азовського моря, коли вдалося збити, фактично ліквідувати два ворожі літаки, і власне наслідки цієї події, очевидно, будуть далекосяжними для Росії. Росія пропускає повітряні удари і пропускала цієї ночі, минулого вечора, йде мова про атаки дронами по двох областях Російської Федерації, зокрема, Міністерство оборони Росії, так званої, якраз оголосило про те, що вони там збивали силами ППО дрони над двома областями, над Білгородською і над Воронезькою. Загалом нарахували 12 таких безпілотників, які от атакували Білгород і Воронеж. Де мова, зокрема, про 5 нібито знищених, 3 перехоплених на територію саме Воронезької області, яку найбільше активно нібито атакували, якщо от посилатися на дані російського Міноборони. І ще 4 – це Білгородська область, де теж були перехоплені. От знищені і перехоплені – це завжди така важлива різниця у формулюваннях навіть от ворожого Міністерства оборони, оскільки переважно вони наполягають на тому, що значну частину цих дронів вони перехоплюють саме засобами радіоелектронної боротьби, не фізично збивають там ракетами чи зенітними різноманітними установками, а перехоплюють РЕБами. Ну і часто ці перехоплення по факту виявляються влучаннями цих дронів у різноманітні цілі, і просто таке от формулювання для пом'якшення реальності, дійсності використовують от речники, чиновники, ті, хто пише оці от звіти від Міністерства оборони Росії. Ну, тим часом ми бачимо по відео із того ж Воронежа, що влучання були дуже потужні вибухи, не виглядає це саме на роботу ефективну протиповітряної оборони. Дуже багато місцевих мешканців знімали вчора надвечір відео, є і пожежі, бачимо загоряння у висотці, багатоповерхівці у Воронежі, там горить чи то помешкання, чи то, власне, якась кімната. Ну, бачимо, що у внутрішніх приміщеннях будівлі відбулося загоряння, тобто залетів або дрон і вибухнув, або ж уламки цього дрона влучили, пошкодили там щось, спричинили загоряння. Дуже багато пошкоджених вікон так само. Ну і в Воронежі оголосили, ввели стан надзвичайної ситуації. Місцева влада каже, що так було потрібно для того, аби ефективніше, оперативніше приймати рішення. І, зрештою, також вони кажуть, що є постраждалі внаслідок цих вибухів. Про поранення склом йдеться, тобто не про важкі якісь поранення, а про те, що вибуховою хвилою повибивало вікна і такі різані рани отримали місцеві мешканці. Можемо, власне, послухати, як воно все у Воронежі вибухало, як реагували місцеві мешканці, хто сховався під машини, хто стікав, куди очі бачать. Ну, власне, паніки, такого шуму доволі багато було вчора у цьому російському місті. Час там. Все вибило. Под машину, наверное, успел. Квартира горит.
Ну, ось так, нырнув під машину, квартира горит. От так виглядав вчора Воронеж. Ну, зрештою, бачимо, що Воронеж став останнім часом теж фактично постійним місцем, таким дестинацією, як то кажуть, місцем спрямування безпілотників, можливо, українських, ну, ймовірніше за все, що українських. Там, так би мовити, ми доказів не бачили, що це саме українські БПЛА, ані на уламках, ані іншим чином. Але от росіяни стверджують, що це українські безпілотники. Ми ж не виключаємо, ну, невеличку, скажімо так, ймовірність, що вони самі себе обстрілюють, адже там постійно якісь або внештатні сходи боєприпасів відбуваються на Росії. Ну, або ж їхні часто ракети блукають, дрони блукають, хто його знає. Може, вони там з РЕБом перестаралися своїм з цими засобами радіоелектронної боротьби і збивають з курсу свої ж дрони. Все це напівжартома. Зрозуміло, що Росію потрібно тримати у постійній напрузі, мають відчувати місцеві мешканці різних російських міст, що вони так чи інакше причетні до війни, що війна їх стосується безпосередньо і з Білгорода, і з Курська, і з Воронежа, або ж напряму обстрілюють українську територію, або ж звідти відправляються колони із бронетехнікою, і з, власне, поповненням окупаційного контингенту в Україні. Тому те, що відбувається зараз на Росії, воно цілком логічно і виправдано, я вважаю. Ну, тим часом коментують у нашій розвідці те, що сталося вчора над Азовським морем, навіть позавчора ввечері, фактично просто вчора усі це обговорювали, це була головна новина дня, ну і зрештою вона однією з таких гарячих тем і новин залишається. Я маю на увазі збиття двох російських літаків над Азовським морем, абсолютно історична подія, досі ніхто взагалі в історії сучасних воєн не збивав літак дальнього радіолокаційного виявлення, такий літаючий радар, зокрема в американців є такий аналог АВАКС-літак, в росіян є А-50, і на один такий літак у росіян стало менше. Досі тривають дискусії, скільки таких літаків у робочому стані у Росії зараз є. Кирило Буданов для Financial Times, для західного видання, взагалі взяв по максимуму, сказав, що у Росії в тих чи інших модифікаціях таких літаків було 9, відповідно стало 8 у робочому стані. Однак, як, наприклад, ЄСВ, Інститут вивчення війни, пише, на їхню думку, росіян в робочому стані таких літаків менше, насправді. Тобто є літаки, які підтримують от там їхні системи життєзабезпечення і працездатності, роботоздатності, але вони фактично перебувають в глибокому резерві на аеродромах російських і активно не літають. Ті, які літають активно, їх було 3 фактично, і саме от модифікації А-50 без додатку У, без модифікації У, таких літаків у Росії було рівно 3 одиниці. От і Південне оперативне командування Збройних сил України вчора теж таку інформацію оприлюднило. За заявами наших військових, до цього удару вчора над Азовським морем, позавчора, уточню, Росія мала на озброєнні лише 3 літаки А-50 із 6, які перебували на озброєнні. Тобто ще 3 – це фактично такий глибокий запас, лава запасних, які ще треба, відповідно, довести до стану боєготовності, якраз виконання бойових місій, завдань, патрулювання неба і так далі. Тож це дуже чутлива втрата для росіян, ну, але також усі військові акцентують на тому, що ще важливішою, ще чутливішою є втрата екіпажу. І взагалі кажуть, що такі от фахівці, спеціалісти, які літали на цьому А-50 літаку, вони це поштучні, абсолютно дефіцитні, скажімо так, людські кадри, яких у Росії багато немає. Ну, зрештою, побачимо, як знищення цього літака вплине на можливість росіян взагалі контролювати небо над півднем України і в районі Кримського півострова. Кирило Буданов, якраз для Financial Times, заявив наступне. А-50-й був збитий і вибухнув у небі, Іл-22-й сильно пошкодили, але, на жаль, для нас йому вдалося здійснити аварійну посадку в Анапі. І, відповідно, знищення цих літаків, пошкодження і знищення А-50-го суттєво вплине на можливість росіян підтримувати зв'язок у небі і контролювати небо, власне, над окупованими територіями України і над прифронтовими територіями. Ми бачимо інший ракурс, вже вчора з'являлися додаткові
зразкові фото, як виглядає хвостова частина літака Іл-22, який приземлився в аеропорту Анапи після якраз ураження зенітною ракетою. Фактично, робоча версія, така найбільш поширена, яку підтримують українські авіаційні експерти, вона полягає в тому, що вдалося саме із установок Patriot уразити цей літак. Однак є й інші версії. Відповідно, вчора з'являлися також аналітичні матеріали, які полягають в тому, що українська сторона, українські військові, повітряні сили, сили ППО використовували також такі комбіновані фактично платформи, установки, комплекси для ураження російських літаків над Азовським морем. Ну, от, зокрема, бачимо від однієї з аналітичних платформ Vanguard фактично версію про те, що були використані якраз платформи із ракетами С-300. Ми знаємо, що українські військові фактично вже створюють такі гібридні системи ППО із застосуванням саме західних платформ, західних пускових установок, мається на увазі, від Iris-T, від тих же патріотів, які надають нам західні партнери, але також, власне кажучи, використовують інші боєприпаси. Або ж навпаки, використовують пускові установки від С-300, С-400, яких у нас є предостатньо. І в разі того, коли вичерпуються боєприпаси до цих платформ, використовують боєприпаси західного зразка. В цьому випадку це лише версія, але, власне кажучи, те, що такий собі Франкенштейн ППОшний був використаний і, можливо, було підтягнуто до лінії фронту, наприклад, установку С-300, а не Patriot, і працювала вона ракетами західного зразка. Ця версія має право на життя. В такому випадку, власне, аргументи полягають в тому, що не ризикували безпосередньо системою Patriot-ом, цим цінним комплексом на прифронтовій лінії, території наші військові, а, власне, використали іншу пускову установку. Ну і також посилаються, власне, автори цієї версії на те, що є перехоплення з російської сторони, які їхні льотчики, їхні пілоти свідчили про те, що вони бачать саме установки С-300, розташовані поруч з лінією фронту. Про Петріоти мови не йшло. Ну, зрештою, росіяни могли і прогавити Петріот, скажімо, там на Оріхівському напрямку чи в інших районах. Це вже зараз ключової якоїсь ролі не грає. Важливо те, що ця операція блискуче вдалася. Її деталі, звісно, що офіційно наше командування повітряних сил найближчим часом не буде розголошувати, оскільки ця інформація допоможе ворогу. А така ракетна засідка, вона не вперше успішно реалізована нашими повітряними силами. Згадаємо хоча б операцію нещодавню на півдні України в районі Одещини, коли над Чорним морем в районі того ж Зміїного, ближче до Криму, вдалося збити декілька російських і бомбардувальників Су-34 і літаків супроводу. Тому бачимо, що можуть повторюватися подібні операції в майбутньому, але якраз збиття А-50-го – це неймовірний успіх. Також усі аналітики, ті ж представники ЄСВ та інші коментатори акцентують на тому, що операція була саме не випадковістю, а дуже добре організованою. Було певне очікування того, що росіяни будуть працювати по визначених маршрутах над Азовським морем своїми літаками А-50 і Іл-22, які постійно у тому районі були присутніми, виконували певні завдання із контролю неба. І так воно сталося цього разу. Фактично прилетіли літаки там, де їх очікували українські військові, і ракети знайшли свої цілі. Отже, абсолютно чітка, блискуча операція. Також, власне, і в тому ж ЄСВ, Інституті вивчення війни, звернули увагу на те, що російська пропаганда всіляко намагалася вчора всіх навколо переконати, що те, що відбулося, збиття літаків, це справа рук російського ППО, російської системи ППО, їхніх комплексів, їхніх, так би мовити, фахівців в лапках, які помилилися і не туди відстріляли ракети. Ну і таку версію росіяни просували, на думку якраз американських аналітиків, для того, аби переконати своїх же власних льотчиків, пілотів, що польоти над Азовським і Чорним морем далі відносно безпечні, що ці місії можна виконувати, що українці не
мають сили і засобів, аби вражати російські літаки у цьому районі. Чи така версія спрацює? Навряд чи, але принаймні це була та соломинка, за яку російська пропаганда вчора хапалася, очевидно, з подачі Генштабу, Кремля і тих, хто такі методички розсилав. Така качка, на думку росіян, мала врятувати їх же самих, їхню репутацію, і принаймні, наскільки це можливо, у тих катастрофічних умовах, от фіаско втрати літаків і пропуску цього удару ракетного з боку України. Тому наполягали на тому, що причиною інциденту була людська помилка, яка далі не повториться, будуть зроблені висновки і так далі. Але от якраз підсумовують аналітики ЄСВ, що незрозуміло в такому разі, чому російські льотчики мають почуватися комфортніше з думкою про те, що їхні ж наземні засоби протиповітряної оборони настільки некомпетентні, що збивають свої літаки. Причому це відбувається не вперше. Цей епізод ми виносимо за дужки. Тут, очевидно, є найбільш ймовірною версією. І швидше за все, те, що відбулося, це справді робота українських військових, українська операція блискуча. Але попередні випадки, такі підтверджені збиття російських літаків своїми ж системами ППО, вони існують, вони справді відбувалися. Йшлося про одинокі збиття, не парами, не групами літаків, що свідчить про те, що це вже операція іншої сторони. Так, випадковість, коли збивають там 3-4 літаки, вона мало допустима, мало ймовірна. Але от в випадку поодиноких збиттів російських бомбардувальників, винищувачів над лінією фронту, це справді траплялося в минулому. Ну, тим часом, власне, у нас відбулася також розмова між головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним і його візаві, його колегою із Сполучених Штатів генералом Чарльзом Брауном, фактично на хвилі цих радісних новин про збиття російських літаків змогли обидва генерали поспілкуватися, і Залужний вчора опублікував повідомлення про те, що обговорив із генералом Чарльзом Брауном, який посідає якраз місце голови об'єднаних комітетів начальників штабів США, є фактично таким начальником генштабу американського, так, після Марка Міллі, нагадаю, цей генерал якраз очолив це відомство. Тож обговорили обоє генералів якраз ситуацію на фронтах і стратегічний взаємний інтерес Сполучених Штатів Америки та України. Якраз проінформував генерал Залужний свого американського колегу детально про перебіг боїв на фронті, про те, як складається ситуація на окремих ділянках фронту, а вона стає все більш напруженою. Ми це бачимо і по звітах нашого генштабу, по деталях того, як розвиваються бойові дії в районі Авдіївки, в районі якраз Куп'янська, Слобожанщини. Ну і також Залужний акцентував на тому, що є питання, які становлять взаємний стратегічний інтерес США та України, і на них теж певний акцент у цій розмові було зроблено. Подякував генералу Брауну та всьому американському народу за всебічну підтримку України, генерал Залужний, за підтримку у боротьбі із російським агресором. Отже, контакти між воєнним командуванням нашим та наших західних партнерів не продовжуються. Бачимо, тут є важливо, аби дійсно не відставали політики і в Сполучених Штатах було прийнято відповідне рішення про оборонну підтримку України у цьому році. Там поки що починаються, бачимо, республіканські змагання передвиборчі. В Айові вчора пройшли так звані кокуси, тобто внутрішньопартійне голосування. Трамп переміг, але до цієї теми ми згодом ще в ефірі повернемося. Зараз же продовжимо обговорювати ситуацію стосовно, власне, фронту і бойових дій. І будемо говорити про це із гостем нашого ефіру Владислав Селезньов, військовий експерт з нами на зв'язку. Владиславе, вітаю вас, доброго ранку і слава Україні! Доброго ранку і вам, героям слава! Тож я хотів би, власне, розпочати розмову із питання про втрату росіянами авіаційних засобів над Азовським морем, якщо можна так сказати, ключових літаків. Тему цю активно обговорювали учора, але бачимо, що з'являються все нові коментарі, усвідомлення того, що сталося. Отже, на вашу думку, власне, наскільки серйозно втрата цього літака А-50 може змінити хід бойових дій навколо Криму?
ми раніше чули від президента Зеленського у планах на 24-й рік якраз робив акцент наш верховний головнокомандувач і президент на тому, що події навколо Криму, на півдні країни можуть стати ключовими для воєнної кампанії 24-го року. Чи фактично ми зараз вже спостерігаємо втілення цієї стратегії? Так, фактично так воно і є, адже заслужним зауваженням американського генерала Бена Ходжеса, колишнього командуючого військами США в Європі, для того, щоб звільнити Крим, Україні потрібна а – потужна авіаційна компонента, і б – потужна ракетна компонента, для того, щоб система термодинамічна від початку зруйнувати Керченський міст, в такий спосіб позбавивши ворожу армію, що діє в Криму та Севастополі, стала логістики, а далі система термодинамічна перетворювати на попіл всі ті самі військові об'єкти, які розташовані в Криму та Севастополі. Ми не маємо ані потужної авіаційної, ані ракетної компоненти, але тим не менш маємо інші ресурси, а також маємо наснагу. Наснагу системно та методично руйнувати ті самі ворожі військові об'єкти. Те, що сталося над акваторією Азовського моря, це ретельно спланована та якісно забезпечена військова операція. На тому наголошує наш український генерал Валерій Залужний. Результат дався знаки. У ворога залишилось лише 8 боєздатних літаків типу А-50. На тому наголошує наш генерал Кирил Буданов. Отже, ми маємо розуміти, що ворог поступово втрачає можливість бачити територію України на досить великій відстані. Звісно, ресурсів у ворога ще трохи є, але зверніть увагу, сьогодні, до прикладу, ворожі літаки вже не літають над акваторією Азовського моря. Сьогодні моніторинг здійснює той самий А-50, ну, верніше, його аналог, літаючий над територією Воронежа, Воронежської області. Не наважується ближче наближатись до українських кордонів, до українських територій. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що руйнація двох дуже важливих літаків, які, до речі, над акваторією Азовського моря літали у супроводі російського винищувача. Але ж бачимо, що і винищувач не допоміг росіянам, вони втратили де-факто 2 літаки. І хай той самий Іл-22, літаючий командний пункт, спромігся повернутися на аеродром базування до Анапи, тим не менш рівень руйнувань і його хвостової частини говорить про таке, що навряд чи колись він підніметься в небо, уж надто серйозне руйнування сталося цього борта. До речі, там йдеться ще і про деяких членів того екіпажу, які отримали щонайменше поранення. Чи є серед них загиблі, думаю, найближчим часом ми дізнаємось, але в будь-якому разі росіяни абсолютно чітко усвідомлюють, що чим далі, тим більше українська система протиповітряної оборони набуває відповідних бойових можливостей, а отже ворог змушений на це рефлексувати і діяти в дещо інший спосіб для того, щоб не наражати на небезпеку свою, ну, бодай, розвідувальну авіацію та авіацію бомбардувальну. До речі, зверніть увагу, ворог знов повернувся до тактики активного використання авіаційної компоненти. В першу чергу йдеться про штурмову авіацію. Бачимо, що в районі Авдіївки ворог дедалі частіше використовує саме авіацію для того, щоб здійснювати ракетні та бомбові удари по наших оборонцях. Ну і ми бачимо, що також завдають ударів по прифронтових містах. Це Курахове, це Часів Яр, це Нью-Йорк, який вчора якраз бомбами закидали і атакували ракетою росіяни. І в ході цих атак, на жаль, і гинуть, і поранені цивільні люди, місцеві мешканці. Тобто цей терор продовжується. Авіація, як така компонента тиску, елемент тиску ворога на фронті, на прифронтових територіях, залишається дуже вагомим фактором. І важливо, що ми боремося, намагаємося цей фактор його роль знизити, нівелювати максимально те, що відбулося, власне кажучи, позавчора. І вчора ми це обговорювали над Азовським морем. Це дійсно важлива історична подія. Такі от ракетні засідки, вони вже не раз були успішними з українського боку. І надання саме от західних типів систем ППО значно збільшило наші можливості. Чи це означає, що такі операції успішні і можливі і в майбутньому, оскільки тут важливий дуже ефект несподіванки. Ми бачимо, що росіяни не сподівалися, що вони будуть втрачати літаки великій кількості бомбардувальників над Чорним морем, над Азовським морем. Зокрема, оці літаки А-50 і Іл-22, які були збиті над Азовським морем, очевидно, вважали їхні екіпажі і командування російських повітряно-космічних сил, що вони перебувають у безпечній зоні, в зоні недосяжності для українських ракет. І ви сказали про рефлексію з боку ворога. Публічно вона була такою,
той, що росіяни заперечували збиття саме українськими засобами своїх літаків, вони почали просувати версію про людську помилку, що це їхні системи ППО, тобто ганьба їм була, скажімо так, більш прийнятніша, аніж страх, аніж визнання того, що українці можуть і будуть збивати їхні літаки, причому такі от унікальні і цінні. Але, може, це була лише зовнішня риторика. Як, на вашу думку, відреагує російське командування? Чи з їхнього боку справді будуть зроблені певні висновки, які зроблять подібні операції в майбутньому з українського боку більш складними, ну, може, і неможливими? Чи є у росіян так звана процедура постопераційного розбору? Думаю, що вона є. Зверніть увагу, коли вони втратили ще не менше 3 літаки, винищувачі, бомбардувальники на півдні Херсонської області, після того ворог перестав використовувати ті самі винищувачі, бомбардувальники для здійснення пусків керованих авіаційних бомб на цій ділянці фронту. Зараз, після того, як він втратив 2 літаки над акваторією Азовського моря, взагалі припинилися будь-які польоти бойової авіації російської армії над акваторією Азовського моря. Думаю, що зараз там ведуть відповідні розборки, шукають ЦАПа від Бувайла за умов дій чи бездіяльності, якого сталася така прика для російської армії, втрата 2 унікальних літаків. Тому думаю, що відповідні рішення будуть ухвалені і когось там до відповідальності притягнуть. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що війна – справа дуже динамічна і пошук асиметричної відповіді на ворожі зухвали ракетні атаки, дронові атаки і авіаційний терор треба шукати. В тому числі за рахунок використання тактики блокуючих систем протиповітряної оборони. Бо на рахунку тієї славетної системи ППО, скоріш за все, йдеться про Петріот, вже є чимало вдалих військових операцій з приземлення ворожих літаків. Згадаємо події минулого літа на території Брянщини. 3 літаки та 2 вертольоти втратили зв'язок з землею, потім поєдналися з тією землею у вигляді металобрухту. Потім атаку на російські літаки на півдні Херсонської області. Ось ця атака, я думаю, що такі акції будуть далі продовжуватись. І знову ж таки, їх результативність, воно ж напряму залежить від рівня якості підготовки такого типу операції. Це і розвідувальна діяльність, і проведення певних заходів з рекогносцировки, і відповідні розрахунки наших бойових екіпажів, які здійснюють вже безпосередньо пуски ракет по ворожих літаках. Все це майже ювелірна робота, яка вдається в знаки. Бо, нагадаю, нашу аудиторію, вартість одного літака А-50 складає, за різними оцінками, від 300 до 500 мільйонів доларів. А отже, росіяни на даний момент втратили такий собі невеличкий авіаносіс. І я певен в тому, що далі буде, бо ворог і далі буде використовувати ці літаки А-50 для того, щоб моніторити повітряний простір на території нашої країни. А отже, амбітні задачі перед нами стоять. От треба буде просто шукати шляхи та можливості, щоб реалізовувати ті самі задачі щодо руйнації ворожої авіації. Владислав, я хотів би вас розпитати про готовність зараз до ведення зимової кампанії обох сторін. Зима у нас у розпалі, фактично, середина зими, і ми бачимо, що з'являються у західних медіа великі такі оглядові репортажні статті про те, що відбувається на фронті. Зокрема, The New York Times вийшли із текстом про те, що Росія нібито повертає собі ініціативу на українських фронтах в той час, як українські війська все-таки відчувають певні труднощі із постачанням боєприпасів та іншого обладнання. Можемо зараз вивести цю публікацію на екран. І, власне, дуже великий текст, я його вчора читав. Чим він характеризується? Це тим, що американські журналісти, знову ж таки, говорять переважно про одну сторону конфлікту. Тобто вони детально поспілкувалися з українськими там військовими, деякими офіцерами невисокого рангу, там, наприклад, взводними командирами чи ротними, і ті розповідають, як ситуація виглядає на низах, описують певні труднощі із доукомплектацією підрозділів, із проведенням ротації, із відпочинком, якого бракує нашим військовим. Ну і так само говорять про нестачу снарядів, якби їх було більше, то ворога можна було б ефективніше стримувати. Для нас, в принципі, нічого нового. Ми із вами в ефірі неодноразово про ці проблеми говорили, згадували, ну і відверто говоримо про
про те, що на фронті відбувається. Так, труднощі є, оскільки є зараз певна пауза, скажімо так, певне нерозуміння з боку західних партнерів, деяких американців, в першу чергу, того, що потрібно безперебійно постачати якраз снаряди і озброєння українському війську, аби розвивати наші успіхи. Ми перейшли до стратегічної оборони, про це говорить і генерал Сирський, що наше завдання зараз ворога виснажувати, стримувати, завдавати йому втрат. Росіяни ж у свою чергу бачимо нарощують інтенсивність бойових дій. Ми бачимо навіть по сьогоднішньому звіту Генштабу, що 94 бойові зіткнення, майже 100 – це дуже високий показник. І значна частина, велика кількість ворожих втрат в живій силі. Понад 1100 втрат в живій силі, багато бронетехніки, десятки. Це свідчить про те, що інтенсивно відбуваються бої і атаки з боку ворога, вони не припиняються попри морози, попри от зимові ці тижні. Американці, в принципі, вони пишуть, бачимо в цих статтях, лише про ті труднощі, які є в українській армії. Мало що пишуть про реальний стан справ у, скажімо так, таборі ворога, у його лавах, що там відбувається. Чи цей фактор важливий для розуміння подій, для загального, скажімо так, більш об'ємного виміру і усвідомлення того, що на фронті відбувається? І як ми можемо описати загалом зараз готовність обох сторін, наших військ до оборони стратегічної і росіян до того наступу, який вони розгорнули ще восени і, бачимо, вперто намагаються продовжувати? Так, насправді результат до бою на полі бою залежить від правності дій обох сторін військового протистояння. І на це треба зважати. Звісно, російська армія має чимало ресурсних можливостей для ведення контрнаступальних та наступальних дій. Українська армія де-факто всюди вздовж усієї 1450-кілометрової лінії бойового зіткнення знаходиться в стратегічній обороні. Співвідношення артилерійських засобів, ми всі ці цифри бачили в широкому доступі, на 10 тисяч російських снарядів, що доби припадає лише 2 тисячі українських артилерійських снарядів. Це через те, що нам бракує військово-технічної підтримки від наших західних партнерів, бо є певне зволікання і за реалізацію попередніх домовленостей. Ну і бачимо, наскільки боровні процеси відбуваються в американському конгресі щодо виділення наступного траншу військово-технічної допомоги для України та українського війська. Очевидно, що ця проблема буде даватися в знаки, бо якби ми не називали нинішню війну, війною артилерії, війною дронів, в першу чергу це війна ресурсів. Від наявності ресурсів у визначеному місці, у визначений час залежить успіх на полі бою. Звісно, що працює український оборонно-промисловий комплекс, але він, на жаль, не спроможний повністю забезпечити усі потреби сил оборони України. До того ж, зверніть увагу, ворог постійно шукає та намагається поцілити своїми ракетами та дронами по наших об'єктах оборонно-промислового комплексу. Бо він розуміє, що місць українського війська починає створюватися ще в наших тилових районах, на наших виробництвах, на наших фабриках. І це насправді дуже важливий кейс, який дозволяє нам, нашим воїнам, досить впевнено відчувати себе на полі бою. В будь-якому разі зима лише перетнула свій екватор. Попереду на нас чекає дуже буревні події. Зверніть увагу на ранкове зведення від українського генерального штабу. Значно активізувався ворог на Ліманському напрямку. Ми з вами в ефірі говорили про таку вирогідність, бо ворогу дуже важливо наблизити чим ближче до міської агломерації Слов'янська-Краматорської, бо ворог має тим, щоб взяти повністю під контроль всю територію Донецької області, отже він шукає будь-яку слабину в українській обороні і шукає, де він може той план зреалізувати. Ми маємо розуміти, що ворог зараз дійсно передислокація на деяких інших ділянках фронту для того, щоб, накопичивши певні ресурси, знову атакувати. І рівень втрат ворожого війська, він в першу чергу обумовлений тим, що ворог значно активізував свою діяльність на різних ділянках фронту, відправляє в місні штурми не лише свій підпорядкований особовий склад. Часто густо це відбувається за підтримки авіації, за підтримки артилерії та бронетехніки. Відповідно, і рівень втрат ворожої армії зростає. Попереду непроста ситуація пов'язана з тим, що буквально кілька днів, і я думаю, що ґрунти на території сходу нашої держави стабілізуються через морози, а уже ворог буде ще більш активно використовувати бронетехніку, щоб досягти певних успіхів на полі бою. І тут дається в знаки оперативність та ефективність створення української армії систем інженерних фортифікацій. Ми з вами добре пам'ятаємо, як
кілька тижнів тому назад президент Володимир Зеленський чітко зазначив задачу створювати ті самі інженерні фортифікації, які, в першу чергу, мають убезпечити наші сили від впливу ворожої авіації та артилерії, тобто вберегти життя та здоров'я наших воїнів, ну і, максимально сповільнити просування ворожого війська. Зараз ми бачимо активності наших інженерно-технічних підрозділів, які відбуваються безпосередньо на сході та на півдні нашої держави. Ми бачимо, який величезний пласт робітнення реалізовується на півночі нашої країни, зокрема на території Чернігівщини, Сумщини, частини Харківської області. Це дуже важливо, створення інженерних фортифікаційних споруд, бо саме в такий спосіб ми точно будемо напоготові, а ворог, який б він там плани не опрацьовував, бо часто густо ми чуємо, мовляв, найближчим часом може статися атака на півночі Харківської області з метою створення ворогом так званої буферної зони в 15 кілометрів на межі між Харківською областю України та Білгородською областю Російської Федерації. Тим не менш, ми маємо розуміти, що ворог може мріяти про все, що завгодно, але від рівня та якості підготовки наших оборонно-фортифікаційних споруд залежить результат на полі бою. Владиславе, дякую вам дуже за аналітику, за такі вичерпні відповіді. Владислав Селезнєв з нами був на зв'язку. Говорили ми про фронт і про війну. Ну і нагадаю, що ми можемо підтримати наших військових і маємо загалом навіть таке зобов'язання моральне, скажімо так, підтримувати наші сили оборони. І можемо робити це завдяки от зборам, через збори фонду 24-го каналу. QR-код зараз з'явився на нашому екрані. Через нього ви можете перейти на деталі збору, який все ще активний. Ми збираємо на Volkswagen T5 повнопривідний бус для наших військових прикордонників, які воюють на передовій. Це Луганський прикордонний загін, якому ми вже неодноразово допомагали і з транспортом, і з іншими засобами. 370 тисяч гривень потрібно зібрати нам. Вже майже 3/4 ми зібрали, майже 75%. Друзі, долучайтеся, будь ласка, до цього збору. Наші військові надзвичайно вдячні кожному за наш донат, за нашу підтримку в такий спосіб, зокрема. Ми побачимося вже буквально за кілька хвилин. Попереду дуже багато важливих тем, але зараз перериваємо наш ефір на загальнонаціональну хвилину мовчання і вшановуємо пам'ять всіх наших героїв та героїнь, які віддали своє життя за нашу перемогу на полі бою.